Про глобальні зміни у своїй країні розмірковують і російські еліти. Так звані друзі Путіна і його довірені особи настільки сильно невдоволені діями хазяїна Кремля, що обговорюють це вже відкрито. Тож, чи можливий палацовий переворот і хто здатен розхитати трон? Яна Танчак розповість. Ледь не кожного тижня чуємо від російської еліти про тотальний розпач і усвідомлення, що на Росію чекає безпросвітний морок. Пам'ятаєте скандальну розмову російського мільярдера Фархада Ахмедова з відомим музикальним продюсером Йосифом Пригожиним? Ну, як так, я не знаю, начать, не закончить. Послушай, то, що вони говорять, що проти них воюют те туда-сюда, они сами им дали повод. Его загнали в эту хуйню, он сам себя в это загнал, честно говоря, да, ну, остановился бы, получил бы Нобелевскую премию и ушел бы, все равно страну отдал, считай. Раніше Ахмедов неодноразово дорікав на зовнішніх ворогів Росії та підігрував кремлівській пропаганді. Пригожин був довіреною особою Путіна під час президентських виборів, підтримав анексію Криму і визнання сепаратистів на Донбасі. Інший Пригожин, Євген, очільник ПВК «Вагнер», теж відкрито радить російській владі закінчувати спеціальну військову операцію. Для влади та суспільства в цілому сьогодні необхідно поставити якусь жирну крапку в СВО. Ідеальний варіант – це оголосити про закінчення СВО, повідомити про те, що Росія досягла тих результатів, які планувала, і в якомусь сенсі ми справді їх досягли. Тепер залишається лише одне – намертво закріпитися на тих територіях, які вже є. Є ще один аудіозапис, який напередодні з'явився в ЗМІ. Це начебто приватна розмова мільярдера, який займає 38-е місце в списку Forbes про Росії, Романа Троценка зі своїм знайомим, ймовірно, бізнесменом Миколою Матушевським. В ній співрозмовники критикують владу і самого Путіна. Як може жити і розвиватися страна, де дійсно діалоги є зароблення бабок, и задачи для сохранения власти для одной группы людей. И пасти стадо, сделать, во-первых, из людей стадо, что уже сделали, и пасти. И разъединить. Это ничем хорошим не может закончиться. Закончится ада. Люди будут убивать друг друга на улицах, резать там и так далее. На улицах Москвы. Нет улиц, на улицах Москвы. Це просто вопрос времени, коли це произойде. І що це, як не початок бунту еліт? В своєму нещодавному інтерв'ю РБК Україні очільник ГУР Кирило Буданов заявив, що заколот можливий. Варіанти трансферу влади вони розглядали і вже більше року розглядають, але не можуть ніяк на це до цього прийти. Ну, це абсолютно інше в нас зараз буде з вами тоді питання. Чи можуть, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите. Ви просто не побачите. І ніхто там не скаже, що ну, максимум, що ну, хтось загинув там від серцевого нападу. А когось заарештували, бо він виявився як там, агентом англійської розвідки. Щоб прибрати Путіна, потрібен доступ до тіла. Але коло наближених до нього людей обмежене, кажуть політологи. Путіна охороняє ні ФСБ, ні військові, охороняє Федеральна служба охорони, ФСО. І це фактично путінська спецслужба. Його особиста. Це люди, які віддані Путіну, кажуть, що взагалі напряму з Путіним спілкуються лише, ну скажімо так, декілька осіб, всі інші спілкуються онлайн або бачать його на якихось там церемоніальних заходах. Тому навіть у кого, якщо у когось є бажання скинути Путіна, мало того, що вони бояться цього зробити, і тут же треба домовлятися, формувати там якусь коаліцію для цього. Але це ще й технічно, організаційно складно. Але чи наважиться хтось таки піти проти очільника Кремля? Вся політика Сполучених Штатів і союзників якраз полягає в тому, щоб створити передумови для палацового перевороту в Російській Федерації. Саме тому вони не включили всіх олігархів до цих санкційних списків. Тобто вони залишають простір для деяких олігархів. Тобто показуючи, що у вас є вихід, так? Є вихід, є можливості. Вирішуйте це питання. Військові навряд чи скинуть Путіна, а вони політично слабкі в Росії, кажуть політологи. Втім, за деяких передумов варіанти можливі. Можливий лише
в умовах або різкого послаблення фізичного, або психологічного послаблення Путіна. І як це було свого часу зі Сталіном, от в цей момент, да, кремлівська верхівка почне активно діяти і почне ділити владу. Інший варіант, ну, це те, що обговорюється, якщо раптом от Путіну прийде в голову така ненормальна ідея почати ядерну війну. І що робити цим людям, які мають виконувати цей наказ? От тоді, да, теж може варіант бути, коли наказ або не будуть виконувати, або буде спроба його усунути. Але справа в тому, що попри невдоволення, Путіна в Росії таки бояться. Але українських військових там бояться більше. Пам'ятаєте, напередодні війни, коли він зібрав той Радбез? Ми ж побачили абсолютно гливких, ялових людей, які просто бояться Путіна. І він там відчуває себе як цар і Бог. І ці люди не спроможні на якісь дії, ну, за таких обставин, коли вони будуть упевнені у повному успіху. Я вважаю, що знову таки, ну, в принципі, цей процес ерозії влади Путіна, він вже почався після Херсону, коли навіть значна частина російської еліти зрозуміла, що війна програна. Ось, а тепер каталізатором може тільки бути тільки дії українського війська, його успішні дії. Яна Танчак, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».